Дай Боже щастя вашому дому, батьку і ненці, молодому. Радійте нині, мамо і тату, що прийшли музики під вашу хату. На добрий день грати, молодих вітати, щастя і здоров'я побажати. Живемо в вашій родині. Хай діточки будуть щасливі. Хай приносимо вам радість і славу. Ну а ми, музиканти, запрошуємо вас сьогодні на забаву. Шановні гості, вітаємо вашу прекрасну молоду пару з днем весілля. Бажаємо щастя, здоров'я, і хай Матір Божа їх охороняє, а Господь Бог благословляє на щастя, на здоров'я і на многих-многих літ. Дякую. Розпочати весілля, добре скінчити і в бороді заснути.